Кіно Київ Уікенд. тижневий дайджест кіноподій. За стійкою Микола Полосін. в моєму кінобарі для вас все найсмачніше. Новини зі світу кіно, інтерв'ю з кінопрофі та саундтреки до культових фільмів. Кіно Київ Уікенд. на Київ ЕФЕМ. Всіх вітаю в студії Київ ФЕМ. Це проект Кіно Київ. І я його ведучий Микола Полосін. В нас дві версії традиційно це радіоверсія та Ютуб-версія на Ютуб каналі Київ ФЕМ. Тому долучайтесь для того, щоб бути в курсі всього того, що відбувається у світі кіно. Сьогодні ми будемо говорити про фестивалі, які набирають свій формат, який саме дізнаємось від нашого гостя. Сьогодні програмер міжнародного фестивалю документального кіно про права людей до КЮДейсює. А в нас сьогодні Малишенко Алекс тоді привіт тобі. Привіт, так ну слухай, давай розпочинати, бо багато чого треба проговорити, і з зв'язку з останніми новинами, так а в тому числі розпочнемо. Я пропоную із теми те, що міжнародний фестиваль DocuDays минулого року вперше відкривав, а точніше переходив в онлайн. Як досвід, як вам взагалі такий досвід, і можливо щось взяли для цьогорічного фесту. Так, це було дуже неочікувано минулого року, тому що фестиваль мав розпочатися через тиждень, uh -huh. і власне через локдаун він там трошки перенісся, і довелося у терміновому порядку змінювати формат, готуватися до онлайну. І тоді ще прецедентів в Україні точно не було. І у світі насправді їх теж було там обмаль. Цього року це трошки такий день сурка, тому що знову тиждень до фестивалю. І ми знову uh -huh. е переходимо в чисто в онлайн. але ми вже підготовлені. Весь рік ми розвивали платформу DocuSpace, Вона буде основною для онлайн-переглядів. Так. І вона виросла за рік з такого майданчику для перегляду фільмів у повноцінний онлайн-кінотеатр. І тепер тут є багато можливостей. Тобто, це такий, ну я б не казав, що це український Netflix документального кіно, але ми, в принципі, рухаємося. І захист насправді теж такий же, як у Netflix. Тобто ну... Да, диви. А фест стартує до кюдей з 26 березня. Та так по 4 квітня він триватиме. Власне від а, сьогодні в нас записується програма. Слава Богу, тобі 18 березня. І власне карантинні обмеження вже з нуля годин суботи, 20 березня вступають у силу. І я так розумію, що це трохи повторюється. Історія минулорічна, але ви вже більш прокачені. Так, ну я власне кажу, що є хороша платформа, так яка вже ну допрацьована з враховані помилки, і ми від початку готувалися до гібридної версії, тобто це і онлайн, і офлайн. Uh -huh. І якби онлайн розглядався як повноцінне доповнення. Офлайн-фестивалю, і водночас як і такий резервний варіант, щоб, ну, власне, що і трапилося, щоб ми могли проводити фестиваль за будь-яких умов. Слухай, скажіть, будь ласка, Олекса, який сегмент фестивалю складніше перенести онлайн? Да? Там Спецподії, майстер-класи чи покази, оцінки журі? А, та все можна приносити онлайн, як показує практика. А, залежить багато у чому. Від правовласників фільмів, тобто є там різні моменти, які фільми як показуються. А все інше воно реально перенести. Знову ж таки, повертаємося до минулого року. Багато зустрічей вони мали онлайн формат, були розмови, майстер-класи, і це вже теж напрацьована система. Слухай, ну давай одразу вже переходити до 18-го за ліком так міжнародного фесту документального кіно докудес. А він називається повне одужання, це знак питання в кінці. Так, давай про нього. Це, це була така іронічна назва, і вона залишилася іронічною, тому що ну, не існує повного одужання. А, навіть якщо ти приходиш до лікаря і щось лікуєш, він тобі пише там умовно здоровий або там якесь таке формулювання. Тобто лікар все одно а, сумнівається. Що ти повністю вилікувався після того, як він тебе лікував. І тому ми розуміємо, що повного одужання не може бути. І особливо, коли хвора система, так? наприклад, медична система. Недаремно у програмі є такий фільм як Колектив Олександра Нанау. Він зараз отримав дві номінації на Оскар, але він отримав їх не тому, що там ну, тобто є якийсь клас на нього піар. Тому що фільми без піару на Оскарі не отримують номінації. Але він отримав це через е, таку гостру соціальну проблему. Е, група журналістів викрила махінацію у медичній системі Румунії, так. І це настільки вражаюче е, було е, розслідування, що власне люди, які відбирали фільми на Оскар, вони вражені, вони дали цього дві номінації. Що для документального фільму е, ну, це виключення. Тобто була був приклад з медовою землею минулого року, але більше таких фільмів, ну, їх більше і не було. Угу. Ну, наскільки я вже з вами знайомий не так давно це правда, але кожного року це тема про права людини. Так? Так. Бо, власне, і докюдець це про права людини цього року, це про права людини на здоров'я, на медичне обслуговування, на лікування і так далі. На здоров'я, на медичне. Обслуговування на власне тіло, тому що медична система вона посягає на тіло людини, коли ти приходиш, ти не зовсім за нього можеш відповідати так, тому що ти виконуєш приписи лікарів або вони ем, змушують щось робити. Ось, власне, ми знову там можемо говорити про локдаун, так, тобто ми теж бачимо це якісь результати дії системи. Вдалою чи невдалою на це кожен там для себе вирішує. Uh -huh. Але це теж, ну ми бачимо, що локдаун він не, не завжди носить а, конкретне медичне рішення, це часто і політичне рішення. І ось ці, цей політичний вибір, вимір системи це те, що є а, одним а, однією зі сторін. цієї програми повне одужання, Тобто, uh -huh. як працює ця система як вона не працює, як змусити її працювати? Слухай, ну в нас дуже зручно, в нас є і це наші ютуб-глядачі побачать власне поки що трейлери так цієї програми повне одужання. Це я так розумію, підбірка фільмів, яка саме стосується медицини з різних країн. Так? Якщо коротко можна про що, по суті, це фільм, якщо так конкретніше говорити, ну я казав про те, що. Тут нас цікавила медична система, так то тобто, і коли я згадував тіло, я мав на увазі тіло в якомусь такому насправді і буквальному сенсі. Є фільм Громадянин Біло так. про біохакерів. І це така дуже голівудська історія про біохакера, який експериментував з власним тілом, і це на грані небезпеки, і до чого це взагалі, призводить. Ого, і це все. буде цікаво. Угу. Колектив я вже згадував: так, Олександр Нанау, який вивчає, який показує роль журналістів у тому, як можна змінювати систему і, і наскільки це. Цінить світ, так тому що ці номінації це про оцінку а, і цих людей, які проводили це розслідування. А, також є фільм, щось. А, чекай я мушу уточнити. А, також є фільм, щось прекрасно лишилося позаду а, Катріна Філіп Філп. Це фільм про психотерапевтичне. А, про психотерапію для дітей, у яких загинули батьки, і це дуже складна тема. І психотерапія для дітей у нас не дуже розвинена, але це важливо допомагати дітям проживати якісь травматичні досвіди або і нетравматичні досвіди. Uh -huh. Uh -huh. І це така теж цікава для нас тема, і цікаво на неї звернути увагу. А також фільм 76 днів Халву це режисер, який вже був. Серед учасників Докудейс. і цей фільм розповідає про коронавірус у Китаї, у Вухані. Він показує це переважно з точки зору лікарів, так. Але ми захоплюємо не лише лікарську роботу, а ми захоплюємо елементи медичної системи, елементи ем, соціальних якихось моментів у Китаї. І ми розуміємо більше про Китай і як, власне. У Китаї, чому вони перемогли коронавірус? Ну, умовно, так як вони домоглися такої дисципліни, як це відбувалося? Тобто, ми бачимо це на власні очі? Окей, ну з головною, з головною програмою, да, якщо можна так. так сказати, ми розібрали. Скажи, будь ласка, а вже давай перейдемо до конкурсної mm. програми. Так, скажи, скільки було взагалі подано заявок і скільки ви відібрали на конкурс цьогоріч? Заявок було подано 963. Ох ти, зі всього світу! Так, зі всього Абалдеть. світу. І ага. взагалі це доволі багато, зважаючи на карантинні умови, тому що вони зважають людям знімати. Але, як ми бачимо, документалістика не вмерла, продовжувала своє життя у такому вигляді. Є український конкурс для України, там 5 українських фільмів. Кожен з них, безумовно, вартий уваги і взагалі. Мені здається, що глядачам важливо і досліджувати ці, ці фільми, щоб трошки дізнаватися більше про себе і взагалі бачити, що відбувається, тому що документалісти це, не від ігрового кіно, це люди, які все-таки фільмують те, що є тут і зараз. Те, що вони бачать, по суті. Тобто да? є, є чудові приклади ігрового кіно, яке рефлексує над тим, що у нас є. Але все-таки рефлексія і відтворення це трошки різні речі. І ці документальні фільми вони теж рефлексують. Але Вони рефлексують і запрошують до діалогу глядача, тому що він має якось кореспондувати себе з цією реальністю. Є конкурс повнометражного документального кіно міжнародний. Там є, до речі, один фільм за участю України. це дощ ніколи не скінчиться. І там ми зібрали 10 фільмів дуже різних за тематикою. І, якщо чесно, то я би не відділяв один, ну, крім того, що я згадав, що угу. українська робота. сказав би просто дивіться всі, тому що всі вони цікаві. І вони цікаві і для дослідження світу, і для розуміння процесів, які є в Україні, тому що. Є фільми, які для нас як дзеркало, але добре що. Ем... Що ми можемо типу дивитися, і це не в нас, Слухай, ну, Я правильно розумію, Алекса, що а, так, цьогоріч тема це здоров'я, права людини mm -hmm. на здоров'я, але ви не фокусуєте саме не тягнете всю цю нить через увесь фест. Тобто, у вас головна програма це тематична. Інші вже, в принципі, по відборі. До речі, як відбиралися так ці а, учасники? Вже а, я тут ще закінчу, що є ще конкурс до Кукоротко, так, так, так короткометражних фільмів. Там до речі, теж є і на, на, на меди. Медичну тему там є фільм про кур'єрів, які під час карантину доставляли людям їжу. Мені Вау. здається, що давно так. треба зняти фільм про цих людей, і трошки там відійду. Ну, Тобто, це дійсно стрижнова тема, медична система, повне одужання. І ця тема вона проходить не лише як Кінопрограма вона також торкається і правозахисної тематики. Дуже багато є дискусій під час до кудись проводиться. У нас є правозахисний відділ, їх всі організовує. Вони присвячені здоров'ю. Є спец, також події присвячені здоров'ю. Є такий фільм як Ансін, не про пологи і про травму після пологів. І це тема, про яку ну складно говорити, і часто її замовчують. Ну тобто, ви, в принципі, такий величезний міжнародний майданчик, на якому де можна не тільки подивитися кіно, не тільки дізнатися, познайомитись із кінопрофі, а дізнатися глибше ті тенденції про що знімає документальне, а ще й отримати допомогу. Так, отримати допомогу, проговорити якісь складні питання і, можливо, спробувати зробити перший крок до вирішення якихось проблем. Угу. Знайти однодумців, тому що протягом року у фестивалі є багато активностей, які спрямовані саме на правозахисну тематику. Була, наприклад, кампанія з протидії кібербулінгу. Так. І вона, власне, ну, можна подивитися, яких успіхів вона досягла. І це теж важливо, тому що треба розуміти, що фестиваль це. Ядро справді докудес, але є ще багато сателітів протягом року. Тобто, ми не те, щоб існуємо лише 10 днів на рік. Ми існуємо весь час. Той же докуспейс продовжує показувати фільми, тобто це все тривала історія. Слухай, ну клас. Мені мені дуже імпонує ваша ідея. Давайте зачепив тему спецподії. Mm -hmm. Спецподії про конкурс. Ми поговорили да про більш-менш ситуацію з учасниками, що буде і хто буде, і як це буде показувати щодо спецподій. Я знаю, що дуже багато майстер-класів, лекцій і так далі. Що ви готуєте вже в онлайн форматі зі спецподій цьогоріч? Ну, я скажу, що у нас підтверджені е, доволі е, відомі режисери, з якими можна буде поспілкуватися ось так, як ми з тобою спілкуємося, <гум> е, то власне у подібному форматі тетате у форматі ґрунтованої розмови у діалогу Клас. у діалозі можна буде поспілкуватися з режисерами фільмів. Які ми бачимо з українськими режисерами зі світовими поставити свої запитання взагалі зрозуміти глибше те, що вони показали, тому що на документальний фільм це часто і привід розпочати розмову, тобто багато чого залишається за кадром. Тобто людина подивилася фільм, а і вона набралась купи питань, так яка вона хоче поставити тій людині, яка цей фільм створила, mm -hmm. і вона прямо зараз, там а, сесія questions and answers, Да, і вона одразу може отримати відповідь. Так ну не прямо одразу. Тобто є графік. Так, та, так, так, за, за графіком. Стрім, я розумію, так, так. Uh, прямо одразу за графіком. Я так сказав. <laughs> Клас. Uh, ну тут ще ти згадав про тренди. Uh, за тренди у нас uh, певним чином відповідає що така програма, як докухіти та майстри. О. Вона буде розділена на дві частини. І це фільми, які вже десь там протирували собі фестивальний шлях. Там, наприклад, я можу сказати, що у нас буде фільм вея». це китайський художник. І це фільм про Мексику, про людей, які переживають... Смерть своїх близьких, uh -huh. які, можливо, навіть і не вмерли, вони зникли безвісти, і це oh. найстрашніше, тому що пройшло багато років. Але ну, це такий тихий фільм, який нас а, залучає до емпатії. Він нас а, він пробуджує у нас якісь такі емоції, які ну, мають бути у людей. А, є веселіші фільми, є фільм Кріт так. про дідуся 80 років. А, як який стає приватним сищиком і його відправляють на завдання у будинок для літніх людей. Де він має там проводити різні розслідування ага. і дізнаватися власне з ага. про умови? це доволі такий позитивний фільм. Uh, і мені здається, що він буде ну він власне створений, щоб викликати посмішку і водночас uh, теж нам розповідати про якісь важливі речі. Слухай, Алекс, в нас залишається буквально ще кілька хвилин нашої розмови. Я хотів також питати про можливо тематі, тематичні картини для дітей. Я знаю, що на кожному mm. фесті вони є. Можливо, це анімація, можливо, це якась інша історія. Можливо, у вас до речі, є окремий буде конкурс або поза конкурс щодо наших дітей, бо вони також полюбляють брати участь у кінодвіжах, кінофорумах. Ну, про дітей дуже класно, що ти запитав, тому що у нас є багато чого для дітей. Так. Є програма Янг». вона складається з двох повнометражних фільмів. І вона побудована на певних питаннях, на певних про на певні розмови, які варто б. Було вести з дітьми. А, і, до речі, там є один фільм на медичну тематику. Uh -huh. а, є анімаційна програма документальна анімація, Ми її створюємо разом з фестивалом Ліновим. Це український так, фестиваль, так, так. дуже відомий uh -huh. дуже відомий так в сфері анімації, актуальна анімація. І, власне, там є багато кіно, яке документальних анімаційних фільмів, які розповідають про батьківство. Про певні знову ж таки питання здоров'я, тобто вони пов'язані трошки тематично з повним одужанням, але, як ми знаємо, повного одужання немає. Тому, щоб його, хоча б наблизитись до нього, треба дивитися ці фільми. Слухай, я дуже дякую тобі. В нас залишається дуже мало часу. на завершення в нас є питання від наших підписників. Коли кінопрофі приходять до нас у студію, то ми а... що назвав кінопрофі? Да, да, да. Бо організатори фести також мають до цього пряме відношення. Яка частина обов'язків належить вам у підготовці фестивалю? Так, у форматі бліцу, да, коротко? А, ну я у програмному відділі я допомагав відбирати фільми і формувати програму. ну а далі також лягає частина. Комунікації з правовласниками, угу, окей. А хто є спонсором фестивалю? Давай так. Які сегменти вас підтримують? Да? Бо там величезна. Величезна ну, Це Перше, щоб так дуже коротко сказати, то це багато посольств, багато різних структур культурних урядових. Наприклад, посольство Швеції угу. це посольство, яке нас підтримують, Британська Рада. Польський інститут, інститут Адама Міцкевича і ще багато багато громадських організацій, урядових і так далі. І так далі. Тобто, ну ми про навіть партнери фестивалю, який займається правами людини, вони власне опікуються цими запитаннями. Супер, ну і на завершення, ми вже це говорили. Документальні фільми будуть стосуватись якоїсь певної теми. Так, певної теми, а саме тема здоров'я, права людей на здоров'я. Отакі історії. Наші шановні радіослухачі слухачі та Ютуб-глядачі. Алексе, дуже дякую тобі. Давай нагадаємо ще раз: а, фестиваль, з якого по яке стартує, де можна придбати абонементи, квиточки і так далі. Ага, ну давай вже так підсумовуємо. Да. Отже, фестиваль проходитиме з 26 березня до 4 квітня. Так. А це все буде тепер онлайн і квиточки можна придбати власне на docuspace.com. це платформа, де будуть фільми і показуватись, де можна придбати квиточки. все можна дивитися, все дізнаватися. І звичайно, треба йти на сайт соціальних мережі, щоб бути у курсі всього. Алекса, дуже дякую тобі. Алекс Молишенко був сьогодні з нами. Програма міжнародного фесту DocuDays про okay. прав... UA. Про дякую про права людини. Цьогоріч говоримо про здоров'я. Я бажаю тобі і твоїй команді величезні DocuDays UA, здоров'я і натхнення і креативу. Ну а всі наші youtube глядачі також можуть побачити цей ефір, передивитись і знову ж таки з 26 березня долучитись до міжнародного фесту про права людини. DocuDays. звати мене Микола Полосін, це проект кіно Київ Weekend якому ми говоримо з кінопрофі, І я знову таки наголошую, що саме дякую, дякую. Олекс я Малишенко, кінопрофі. Достойно. Не так часто, прямо. Не так часто за півгодини часу тебе називають кінопрофі. Хай в тебе і в твоїй команді буде все добре. Дякую, що створюєте, тримайтеся, і міцного вам здоров'я. Дякую. Кіно Київ. Уікенд. тижневий дайджест кіноподій. За стійкою Микола Полосів. В моєму кінобарі для вас все найсмачніше. Новини зі світу кіно, інтерв'ю з кінопрофі та саундтреки до культових фільмів. Кіно Київ Weekend. на Київ ЕФМ.